вроде бы лучше судить прокурора, лучше интересно видеть прокурора, малюк обнуваченного Мошенко, его же судить курносника в Крупикину. Также за участью после Киева Мельниченко, его представника Крысюка. Разъяснить правду не буду, было лучше с Акверятского областного прокурора, защитники Крупикина, Дома Чарна, на котором будет учесть в розыске данного признания права, на том числе и проводим переторчивое заседание. Будь ласка. Чи є відводи самовідводження прокурора? Відсутні. Або наші. Правий відводи, ви зрозуміли? Так. Є заяву прийду? Немає. Записи. Записи прийду. Записи прийду. Записи прийду. Записи прийду. Потерпіло. Скажіть, будь ласка, вам зрозуміло правий відводи? Можна питання? До кого? До вас. А чого справа вас розділили? Я перепрошую, але це запитання не до мене, мені не дійшов повинувальник, як я його розглядав. Це запитання до органу досудового розслідування. Скажіть, будь ласка, вам право відводу зрозуміло? Так. Да. Є у вас заяву про відвід? Ні. Представник Потапіло. Є заяву про відвід? Представник Потапіло. Відводу немає. Немає. Всі так. Учасники кримінального провадження власної пам'ятки про права та обов'язки, які не користуються під час підготовчого судового засідання. Будь ласка, чи відомите зрозуміли права прокурора? Так, відомі зрозуміли. Записникам? Зрозуміли. Зрозуміли. Відновлачені пам'ятку отримали про права та обов'язки? Так. Ознайомилися з нею? Так. Вам там все зрозуміло? Так. Роз'яснення потребуєте? Ні. Чекайте. Потерпіли, ви пам'ятку отримали про права та обов'язки? Так. Ознайомилися з нею? Так. Вам там все зрозуміло? Так. Роз'яснення потребуєте? Ні. Добре, сідайте. Представникові відомі зрозуміли права? Так, ваш честь. Добре, сідайте. Судді свою думку учасникам кримінального провадження на можливості перезначення провадження до судового розгляду, а також по питанню учасників, якщо такі дані. Будь ласка, прокурор. По питанню дані час немає. Шановний суд повідомляє, що обвинувальний акт складений відповідно до вимог чинного законодавства. Дана справа підсудна Карабельному районному суду. Підстав для прийняття рішення відповідно до статті, до частини 3 статті 314 КПК України. Пунктів 1 і 4 немає. Для скорочень просимо суд призначити справу до розгляду. Для чого викликати стрій? Будь ласка, потерпіли, ваша думка. Є якісь перешкоди для призначення провадження до судового розгляду? Ні. На даний час по питанню є вас? Немає. Немає. Представник потерпілого? Немає по питанню на даний час.